Курт просто с неба в темноте на Länderstrasse у стрию. Полный интим. Да, полный интим. Тоді, коли родився Степан Бандера, і тоді я в іншу епоху. Вітаю вас, гурт просто з неба, всіх дівчат. І ми хочемо вам заспівати пісню «Було не любити», щоб ви побільше вагітніли і рожали здорових дітей. А не та, як зараз, да. Процент, як то, демографія зменшується. 50 на 50 пологові будинки закривають. Чого, вже рожати не треба? Не треба, напевно. Дорожайте і будьте людьми. Бережіть своїх дітей, не віддавайте їх заради Путіна і заради тих козлів, що над нами. Поки. Але як Господь сказав, перші стануть останніми, а останні першими. Тоді подивимося, де будуть вони і їхні діти. Я все сказав. І хочу, щоб всі, і всі люди в цьому році були здорові, і щоб той разом ковід здох з тим дурним Путіним. Він є шаман. Співаємо легендарну пісню на три братів Гадюхіних «Було здох. Не любити у стрию 22-го року 1 січня». Як палають очі твої, а я не бачив більшого жару, так як уста твої, але ні, я не видів такого розміру, так як перса твої молоді. Ми зустрілись з тобою коло парку, розстались з тобою на весні. Було не любити, а я полюбив. Було не хотіти, а я дуже хотів. Було не робити, ти власні гріхи. Я маю надію, ти залежиш до мір. Пара-пара. Цілу ніч я ся кручу у нім. На ділизі проступлюю плями, плачуть стуги, жильози мої. А цілий вечір стою коло брами, та й дивлюся далеко на шлях. Ти прийдеш і полетку чатом ти, я побачу на твоїх устах. Було не любити, а я полюбив. Було не хотіти, а я дуже хотів. Було не робити, чи власне ліхів. Я маю надію, ти ще лежиш до мір. Para, para, pam, pam, para, pam, pam, para, pam, pam,
єпарпавовського кода. Вас вітав командиро у міста Джококера в себе на квартирнику 1 січня 2022 року. Слава Україні! Героям слава!